22 числа в суботу відбувся 27-й з'їзд Української національної асамблеї, який прийняв ряд доленосних рішень. Перш за все, була змінена назва партії і була прийнята проголосована назва «Правий сектор». Були внесені зміни до статуту і був обраний новий керівник партії «Правий сектор», мається на увазі вже як політичної організації, це Дмитро Ярош. Був обраний політичний провід організації, до речі, членом цього проводу і був Сашко Білий. Тому ми обіцяли минулого разу, що будемо відкриті для громади, відкриті для того, щоб поінформована, бодай, громада була в наші плани і наші, так би мовити, дії. Хотів би відразу сказати, як тільки всі процедури необхідної легалізації будуть завершені в Києві, а це зміна печатки, ви розумієте, внесення змін до статуту, ми негайно розпочнемо формування, розбійніше розбудову партійних осередків, вже як осередків правого сектору, і в місті Львові, і в районах області, ну і, звичайно, обласна організація. Відразу хочу сказати, ми би дуже хотіли залучити до цього процесу якомога більше патріотів і професіоналів. Я минулого разу казав, що ми збираємося робити ставку в першу чергу на професіоналів. Професіоналізм, патріотизм, порядність. Ми вважаємо, що країна в такому стані, що треба залучати людей, які не тільки її люблять, але й які знають і вміють рятувати ситуацію, в якій ми опинилися. Тому наша відмінність по якійсь мірі від наших попередників, які теж ніби сповідували національну ідею, пов'язану з засадами українського націоналізму, буде в тому, що ми не збираємося насаджувати партійних функціонерів там, де вони не мають відповідної кваліфікації, досвіду, знань і таке інше. Наступний момент, що я хотів сказати, нещодавно розпочав працювати партійний офіс. Єдиний офіс правого сектору знаходиться за адресою Міцкевича, 8. Це є 4-й поверх, там є всі знаки на дверях, написані таблички інформаційні. Тому щиро запрошуємо, є гарячі лінії, я можу додати в робочому порядку. Там постійно чергують люди, і я би хотів просити вас довести до відома громади, що якщо вони мають бажання люди звертатися зі скаргами, зі зверненнями, з пропозиціями, вони це можуть зробити в будь-який час, оскільки на площі Міцкевича 8, в партійному офісі, постійно чергуватимуть наші активісти. І якщо ми щось не зможемо зробити, ми, бодай, спробуємо допомогти це зробити силами інших, тих чи інших організацій чи структур.